Північна Корея готова укласти угоду про постачання зброї для Росії. Про це повідомляє Financial Times. За даними цього видання, Росія могла б розплатитися за північно-корейську зброю зерном, нафтою та військовими технологіями, а також валютою. Тим часом лідер Північної Кореї Кім Чен Ін збирається найближчими днями приїхати до Росії, щоб зустрітися з Путіним і обговорити постачання зброї. Про це на початку тижня повідомила газета «Нью-Йорк Таймс». За інформацією цього видання, Кім Чен Ін, який дуже рідко виїжджає за межі країни, має намір вирушити на своєму бронепотязі до Владивостока та зустрітися з Путіним в рамках Східного економічного форуму, що відбудеться 10-13 вересня. Зазначу, що КНДР є однією з найбідніших країн світу, потерпає від санкцій, а населення від масового голоду. Тож Кім Чен Ін очікує на продовольчу допомогу від Кремля. Ну і ще минулого тижня Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Південна Корея та Японія виступили в ООН зі спільною заявою про те, що будь-яка угода щодо розширення двосторонньої співпраці між Росією і КНДР порушуватиме резолюції Ради безпеки, які Москва сама ж і підтримала. Втім, Радбез Росії не указ. І днями речник Білого Дому Джон Кірбі заявив, що переговори на високому рівні щодо військової співпраці між двома країнами активно просуваються. Ми вже досить давно публічно обговорюємо можливість постачання Північною Кореєю зброї Росії. І причина, чому Москва покладає таких інтенсивних зусиль, щоб заручитися такою підтримкою з боку Північної Кореї, полягає в тому, що ми продовжуємо стискати оборонну промислову базу Росії. І тепер вони шукають будь-яке джерело для постачання таких речей, як артилерійські боєприпаси. Ось що ми бачимо зараз. І ми продовжуватимемо закликати Північну Корею дотримуватися своїх публічних зобов'язань і не постачати зброю Росії. Це закінчиться вбивством українців. Нагадаю, що в липні Північну Корею вже відвідав російський міністр оборони Сергій Шойгу. Саме тоді він передав Кім Чен Іну лист з автографом президента Путіна. Тоді Шойгу відвідав виставку військової техніки КНДР, де були представлені нові дрони та міжконтинентальні балістичні ракети, які нібито можуть уразити територію Америки. Ну, а потім міць північно-корейської армії Шойгу продемонстрували ще й на військовому параді. Кажуть, що російський міністр намагався переконати Пхеньян продати Росії боєприпаси. Хоча про закупівлю Кремлем мільйона північно-корейських снарядів американська преса писала ще минулого року. Однак тоді обидві сторони ці звинувачення відкидали.